Слава Ісусу Христу! Що насправді змінює у нас християнська віра? Бо так справді сьогоднішнє Євангеліє, воно найперше задає нам питання, як у людині відбуваються зміни? Фарисеї приходять до Ісуса Христа і кажуть: у вас взагалі, у твоїй компанії разом з твоїми учнями щось зовсім дивно. Якось воно не так, як би мало бути, бо учні Івана постять і багато моляться. А твої учні лише яті п'ють. Цим самим фарисеї хочуть сказати, що тут ми бачимо, що ці люди тягнуться до Бога. Ці люди серйозно ставляться. А поміж вами, що ми маємо побачити? Ви просто веселитеся. Ви просто ходите з одного місця на інше, їсте все підряд, не дотримуєтеся правил старших, бо, пригадаємо собі, не раз в Євангелії є нові ці сутички Ісуса Христа з фарисеями, де вони кажуть: та твої учні, коли йдуть до стола, навіть рук не вмивають, як це має бути, як це написано. Або вони в суботу роблять, а робити не дозволено, і так далі. Ісус Христос сьогодні, дорогі брати і сестри, дає відповідь на ці всі запитання, що насправді приносить у наше життя зміни. Бо якщо віра в Ісуса Христа не приносить зміни у нас самих, якщо ми не змінюємося, то тоді жодний піст і навіть восьмигодинна молитва на день, вони нічого не змінять у нашому житті. Є дуже багато християн, дорогі брати і сестри, котрі собі думають, що бути добрим християнином – це молитися, ясне діло. Це дотримуватися постівної до церкви, ходити. І є багато християн, які це роблять. Але коли самі ці люди не змінюються, коли не змінюють вони своє життя, свої звички, тоді через який час попросту вони перестають ходити до церкви, через який час вони попросту відходять також від молитви, бо кажуть: не бачу в цьому жодного сенсу. Чому? Моє життя, яке було, таке і було. А ти самий, ти сам змінився? Бо є дуже багато людей, які так і не розуміють, що в першу чергу у християнстві має змінитися сама людина. А потім уже той ефект Божої благодаті, його буде видно і на цілому житті, і на всіх інших ситуаціях людини. Бо люди собі часто думають, що це Богові треба. Ну, треба ще всі чотири рожанці на день молитися, треба ще таку дев'ятницю помолитися, ще інше щось. Але це все задля того, аби від Бога собі випросити. І справді, дорогі брати і сестри, молитва має дуже важливий ефект, але тоді, коли вона мене міняє. А молитва завжди починає міняти людину з того, що учить її смирення. Як ми учимося смирення? Ми думаємо собі, коли багато молимося, ми думаємо собі, що ця молитва нічого не дає. А це перший урок Святого Духа, котрий нас хоче навчити – смирення. Бо без смирення у християнстві неможливо нічого досягнути. Вже після смирення людина може бачити певні ефекти своєї молитви. Але в першу чергу в тому, що сама розкається. Що буде дуже добре бачити свої гріхи. Вже потім людина зрозуміє, що їй потрібна регулярність у тому покаянні, що кожен раз маю з чого каятися. Людина починає жити живим Богом у Євхаристії. І лише пізніше її молитва стає ще більш плідною, але знову ж таки в першу чергу
для неї самої. Вона сама мусить кожного разу мінятися. А тоді, коли християни вибирають інший шлях і думають, що молитва має кругом цілий світ поміняти, має бути все так, як я бачу, якби воно мало бути, і лише цього чекає від літургії, лише цього чекає від своєї молитви, то тоді вона завжди залишиться розчарованою. Може і надалі ходити в церкву, але вже лише по привичці, але не більше. Так Ісус Христос каже, що не треба рвати нову одежину, перешивати до старої, не треба нове вино вливати у старі бурдюки, бо одно і друге пропаде, для того, щоб ми могли прийняти Євангеліє, котре є тим молодим вином, ми мусимо самі бути новими бурдюками. Ми маємо кожен раз оновлюватися, кожен раз і змінюватися. Дорогі брати і сестри, ви, які тут є і майже кожного дня на літургії, сьогодні маєте можливість собі поставити таке запитання, чи я кожного разу оновлююся, чи не забуваю про це, щоби наше духовне життя не перетворювалося на релігію посту і молитви. Бо ми із вами маємо релігію Ісуса Христа, живої особи, до котрої маємо кожен день тягнутися. Каже Ісус Христос, що доки жених із гостями, то гості не можуть думати собі про щось інше. Вони радіють із весілля жениха. Найперше, що має бути кожного дня в нашій голові, в нашому серці, в нашій молитві: Господи, дякую, що Тобою живу кожного дня. Тобою і в Тобі, разом з Тобою. Бо все інше – це те, що має мені лише допомагати бути постійно з Тобою і не може бути ціллю саме у собі. Не може бути піст заради посту. Є багато людей, котрі готові на величезні жертви і думають собі, що постячі складають велику жертву. Насправді, постячи ми всі лише приборкуємо самі себе, щоб бути разом з Христом. Не приносимо якісь жертви. Бог не потребує від нас рівно нічого. Це ми потребуємо посту, молитви, це ми потребуємо Бога, це ми потребуємо завжди не залишатися самі в своєму житті. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні ще раз і ще раз питаємо себе, яка мотивація моєї молитви, яка мотивація того, що я ходжу на літургію кожного дня. Чи справді не забуваю про це, що хочу жити Ісусом Христом, а все інше має мене до цього вести і кожного дня маю змінюватися і оновлюватися. Амінь.